маленькі мандрівники. Гутен так! Як ви вже здогадались, протягом наступних 10 хвилин ми розповімо вам про Мюнхен, столицю баварських земель в Німеччині. А повірте, розповісти є що, бо це місто багато на пам'ятки архітектури та місця, в яких хотів би побувати кожен з мандрівників. Якщо вам доведеться подорожувати Німеччиною, то неодмінно одним з пунктів подорожі, напевне, стане столиця Баварії – місто Мюнхен. Одне з найстаріших міст Європи, яке розташувалося на річці Ізер на півдні Німеччини. Вперше місто згадано в історичних документах ще в 1158 році. Ця дата і стала відправною точкою для жителів Мюнхена. Хоча статус міста він отримав лише в 1175 році. За свою історію, Мюнхен то ставав герцогством, то федеральною землею. Навіть вся Баварія розпадалася на дві держави, а сам Мюнхен завжди був і залишається одним з головних культурних, економічних та історичних міст Європи. Це місто відоме всьому світу пивоварними традиціями та фестивалем Октоберфест, найбільшим у світі пивним фестивалем. Напевно, кожне місто славиться своєю ратушею. Хотілося б побачити, як виглядає мюнхенська ратуша. Ратуші, Віталіку, їх в Мюнхені аж дві – стара та нова. Стара ратуша Мюнхену, згідно з історичними документами, була побудована в 1310 році. Старовинна готична споруда розташувалася поруч з міськими воротами, через які йшов нескінченний потік торгових караванів, королівських військ і мирних подорожніх. Жваве місце не пустує і зараз. Сотні пішоходів і туристів гуляють на площі, де знаходиться ратуша. Нова ратуша є однією з історичних та архітектурних пам'яток Мюнхену, розташована на площі Маріянплац. Готичні арки і башточки надають будівлі середньовічного вигляду, не дивлячись на те, що нова ратуша почала будуватися в кінці 19 століття, а добудувалася і розширювалася вже на початку 20-го. Фігурки горгулій з дивовижною точністю імітують епоху середньовіччя, нагадуючи про часи процвітання готичних соборів. Особливий інтерес у туристів викликає 85-метрова вежа ратуші. А глокеншпіль на вежі – популярний туристичний атракціон. Щодня до 11-ї години біля глокеншпілю збираються охочі послухати бій годинника, а в спеціальному еркері 32 фігури представляють сцени з легенд Мюнхена. Якби мені випала нагода побувати в Мюнхені, неодмінно навідалась би в англійський парк або палац Німфербург. Кажуть, цей палац колись належав династії Віттельсбахів, найстарішій династії Європи. А мені хотілося побувати в зоопарку Хеллбраун, одному з найбільших у Європі. Англійський парк розташований в самому центрі Мюнхена. Він вважається найбільшим міським парком в світі і за своєю площею перевищує знаменитий Центральний парк Нью-Йорка і Гайд-парк Лондона. Англійський парк з'явився у Мюнхені у 1792 році. На північному заході Мюнхена знаходиться палац Німфенбург. Він був побудований в 1674 році на честь спадкоємця престолу Віттельсбрахтів Макса Еммануїла, народження якого чекали 9 років. У середині палацу знаходиться великий зал в стилі рококо, прикрашений фресками Циммермана, знаменита галерея красунь з портретами 36 найгарніших європейських жінок роботи Штіллера. Лаковий кабінет з чорними і червоними китайськими панелями. На території замку знаходиться банний будиночок з декількома купальнями, літній павільйон, старовинна каплиця Магдален Клаузе, музей екіпажів та фарфорова фабрика, якій належить найкрасивіша колекція порцелянових експонатів. Парк Німфербург утворює з палацом єдине ціле і як один з найбільших королівських замків Європи привертає до себе велику кількість туристів. Зоопарк Хеллбраун – це маленький всесвіт завдяки неймовірним і природним штучним пейзажам і 70 тисячам тварин, що мешкають тут. Зоопарк входить до числа найбільших і найкрасивіших зоологічних садів Німеччини.
Прогулянка по зоопарку Хеламбрун – справжня подорож навколо світу. Завдяки неймовірним природним і штучним пейзажам із 17 тисячам тварин, що мешкають тут, зоопарк входить до числа найбільших і найкрасивіших зоологічних садів Німеччини. Прогулянка по зоопарку Хелбраун – справжня подорож навколо світу. Під час урочистого відкриття зоопарку 1 серпня 1911-го ніхто, напевне, не припускав, яким дивом він стане 100 років потому. Однак основа світового успіху зоопарку була закладена саме тоді, бо місце розташування зоопарку в заповідній заплавній зоні річки Ізар було вибране ідеально. Сьогодні тварини живуть тут у великих вольєрах, максимально наближених до природних умов їх проживання, а навколо течуть швидкі струмочки і шумлять водоспади. В Мюнхені ми побували, але не потрібно й забувати про уроки англійської. Hello. Let's start from how are you? I always ask it. Ksyushka, how are you today? I'm sad and happy. Sad and happy? Why sad? Це то, що у дідусі вчора був інфаркт. Oh, happy, то, що на кінець вже дома не сижу. Okay, because you have English, right? Yes. Ask someone else. How are you? I'm good. Good? Really? Okay, very good. How are you, Mom? I am happy. Super. How are you? I'm good. Good, okay. How are you? I'm happy. How are you? I am super and fantastic. Okay, do you want to play a game? Yeah! Yes! Stand up. Look, I am shark. Shark. Mama. Who is a shark? Akula. Yes. You are little fish. I stand like this and I say, jump. You may freeze. Yes. If I turn around, you freeze. Okay? You freeze. Jump. Dance. Touch mark. Okay. Run. Sit on the chairs. Dance. Okay, super. Run. Very good. Yeah. Sit on the chair. Okay, I am sorry. Touch Ivan. Oh! Julia was moving. Julia becomes the shark. Yes. Touch Zelena. Not Zelena, Lena, right? Touch Zelena. Okay. Run. Susha becomes a shark. Okay. Run. That's Julia. Julia. Lila becomes a shark. Okay. Run. That's Lena. Touch Lena. Touch Lena, right. Mark. Mark was moving, okay. Лиля. Okay, Лиля. Лиля.
Touch Dasha. Touch Dasha. Touch Dasha. Run. Run. Yes. Сейчас можно прыгнуть. Даша и Марк. Даша и Марк. Дашка. Run. Я бежала. I saw Ivan was moving. Ivan, come on. Touch Mark. Okay. Jump. I don't know what to do. Mark, did you finish this? Let's finish the game. На сьогодні все. Зустрінемось рівно за тиждень. Auf Wiedersehen!